багато часу назад, багато років, на рубежі 90-х і 89-го року ми вирішили спробувати відродити в Харкові культурні дії. І тоді ми думали, що ж почати, що взяти. За основу взяли список Галагана, який за описами харківці, власне, передували за сценарієм близький, то, що був в цьому списку. Але нам потрібно було більше. І ось тоді, на початку 90-х, завдяки благословенню архіпископа Ігоря Ісиченка, завдяки такому привітному ставленню священництва, духовництва і, власне, парафії Свято-Андрійського храму, наше дійство, воно не збилось на манівці, а набуло якогось сенсу, набуло цілі, набуло якоїсь ідеї. І тільки завдяки цьому ми зараз з вами тут знову зустрічаємося. Цього року ми продовжуємо своє дійство, яке отримував світнику ще в далеких 90-х роках. І хочемо продемонструвати наш варіант традиційного слобідського вертепу. Пісням вечір, молитві час, Христе народжений, порятуй всіх нас. Востаньте від сну і благо сотворіте, народженого Христа повсюди возвістіте. Небом земля сталась, як Бога діждалась, де твориться хангелів, там треба і янголів. Бог сьогодні народиться, небом земля сповниться. Трепещуть архангели, служать йому янголи. Небо славою сповнились, всі язиці об'язвились. Веселіться, летіте, якось мати Бог! По всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила. Сіно прикрусила м'ясла, положила Господня сина. Сіно прикрусила м'ясла, положила Господня сина. Зійшли янголи Діви Марії, принесли дари Діві Марії. Три свічі Господні щири, святкові Ісусові Христові. Три свічі Господні щири, святкові Ісусові Христові. Осяла звізда з неба до землі, зійшли янголи Діві Марії. Піють Божі пісні Господні, невісті радощі приносять. Піють Божі пісні Господні, невісті радощі приносять. Станьте і радійте, яко все приспіло, Різдво Спасове пророками напророчене. Христос народився від Діви Богородиці, станьте і славте Його всюди, нехай знають всі наші люди. Віл, віслюк його вітають, і пастирі прославляють. Народженого, явленого, і вояства безсловесно покладено. Мова раді стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами з Марією оповився. Як чоловік пеленами з Марією оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога вихваляють. На колінця припадають, Христа Бога вихваляють. Усі царю, царю,
небесні вкладаю. Даруй літа щасливі, всього дому господарю. Даруй літа щасливі, всього дому господарю. Дай новини жити, тобі угодити, і з тобою в твоїм царстві вовік віки жити. І з тобою в твоїм царстві вовік віки жити. Десь ірод гряде в країні Вифлеємській, полонити всі храми, щоб зіскати Христа народженого з воїнством превеликим. І волів же він у своєму повіті народжених сьогодні всіх дітей збити. О, іроде прокаянний! О, іроде прокаянний! Ідуть троє царів ко Христу со дари. Куда царі йти бажаєте? Царі, царі, товариші, куди ноги ваші, куди дари і поклони ваші приношаші? Ко Христу первісточку поклін передавати, щоб в милості його вік перебувати. Где же он родился? Ежели в моем царстве, то не запрещаю. Идите, ищите, прошу и меня о нем возвестите. Я пойду к нему поклянюся, и к пересильным царем смирюся. Нашу, прийшли тебе вітати, смиренно уклін тобі віддавати. А за царями і яздарами до тебе, Христе, іду з молитвами за український народ, за родину, за дорогу Україну. Ми тебе просим, дитятко Боже, як бідне серце просити може, змилосердься царю над нами, над нашим краєм і над братами. Даруй нам долю, даруй нам волю, дай нам снаги, сили і світла, щастя дай Боже народу. І многое літа! Чи не до Ірода знову? До Ірода знову! Інший шлях топчи, повірте цьому слову. Ірод вам тоді у нього говорив лукаво. Ви ж не слухайте його, а йдіть направо. Вдячні ми вам, янголи, а найпаче Богові, що на шляху наші вказали нам дорогу. Проведіть нас, янголи, небесні, красиві, щоб мав нас ірод цей брехливий. Янгол нам віщає, на путь наставляє. Іншим шляхом ідіть,
До Ірода не верніть, волхви повернули, в Ірода не бувши. Пішли додому, біди не набувши. Пішли в сторони свої, Христа полюбивши. Хочуть з ним у небі жити, вік йому служити. Какой урон в нашей царской славе! Насмеялись надо мной в моей же державе! Я послал их во Флием, чтобы испытать чудесным этого рожденного дитяти. Они мне о нем весь не известили, как простого мужика меня обольстили. Раскаленные утроба не ведь что чинить, ведь я царь, и кто может меня осудить? Пошли верные рабы, чтобы его убить. Сытно, мои воины, у меня вам жить? Сытно, царь! Верно вы должны мне теперь послужить. Государю, пожду нас на пять позвали. На часах всегда ведь верно мы стояли. И твои приказы завсегда выполняли. Да не может человек такого остаться, чтоб посмел бы кто над тобой в державе смеяться. Однако же волхвы и меня смеяли, и царский нога с ногами попрали. Обойдите ж мои грабли, все мои пределы, убивайте всех младенцев, где бы ни узрели. Государю, твой приказ выполнить готов. Мы на всех врагов твоих наложим оков. Царь за крестом гонявся, він за ним дуже побивався. На січерці не держався, з корчини він зірвався. Та й упав на дні. На сітниці не держався, скорочини він зірвався. Та й упав на дні. І одихай, як ти є, зачува, що зірвалась у царя підпруга. Скопивайся, звіжка боса, і є тєго солоса. Йому на стоїн. Скопилася свіжа боса, і є тєго солоса. Йому на стоїн. І радята дуже і злякались, та й за нею всім хто подались. Від вістями водоносять, виметуючи оносять. І род наш пропав. Від вістями водоносять, виметуючи оносять. І род наш пропав. Він лежить ледве дух од води. Обишина кругом нього ходить. Йому в очі заглядає, оста муки одганяє. Ще й приснанавить. Йому в очі заглядає, оста муки одганяє. Ще й приснанавить. Ступай, бабо, ступай! Не вгинайся, ступай! Вот, царю, твой наказ, мы добре сполняли. Мы по всех городам дітей повбивали. Це последняя жива дитина перед тобою. Царь, ти не змоги. Так мать хоче замінити смерті собою. Я царського слова не можу змінить. Повелеваю не мать, а сина убить. Змилосердись, царю! Верни моє чадо! Наші його вбили, поножище младо! О, іроде беззаконний, мучителю стопекельний, яку ти в дітях віну обрітаєш, що мечами від грудей наших відриваєш. Полна, баба, полна шуметь, об убитому нечого жаліть. Ступай, бабо, ступай! Десь боясь, не вечі! Не плач, рабиле, глянь, діти цілі, не умирають, а
вмираю, а оживаю. Ті діти згині, вночі святкині, за Бога сина, їхня провина, їхня провина. Дивно на пригоду, вийшло не воду, чітики вбивали, чітики запитали, чітики пропали, чітики застали, за життя утрату, прийняли за плату, прийняли за плату. Дивно на пригоду, вийшло не воду, чітики вбивали, чітики запитали, чітики пропали, чітики застали, за життя утрату, прийняли за плату, прийняли за плату. Какая с тех времен случилась перемена? Думал я уж вечно жить, а близится, наверное, кончина. А нека же я и сам со смертью сражаться буду. Воины верные мои, станьте у порога и до смерти не убежит. Звите на подмогу! О, рятуйся! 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 Ігоре Ситний, нащо це вовтаєш? І мене вбити став повіліваєш? У смолі ти, гаде, скоро будеш знати, як невинні чада сам повбивати. Зайди, брате, мені в особиці, і від цього кропиці землю зупинити. Ха-ха-ха! Я прийшов, подруженько, тобі на пораду. І бувають вже такі запеклі гади. Хіба ти не хочеш брататися зі мною? Візьми ти, сестри Косу, вдар його по голові, щоб затягнули нарешті, хто над ними головний. Ха-ха-ха! Ти по що мене зрічаєш? Ой, а чи ти мене не знаєш? Я? Азмісаль, багатий славен. Мені здесь ніхто не равен. Слово пройде, багатство скоренько минеться. Цієї коси достатньо одного замаху. І помреш ти, чоловіче, від самого страху. Косі ти, старе, траву своєю косою. Не тебе косляве середиться со мною. Я могуществом і силою тебя уничтожу. Цю дурненький, та я навіть з тебе не сміюся. Бо нікому в світі я не поклонюся. Я одна цариця на всі ваші страни. Князів, царів, владою своєю. Усіх посічу косою своєю. І хто тут найголовніший? А ти, ха! Загризався проти смерті, а вбитий косою. Вона зараз пекло візьме і тебе з собою. І ти завжди, завжди будеш знати. Здихай, старе іроде, окаянний кати. Ось так беруть, ось так несуть розкішників світу. Поніже не можуть пред Богом дать освіту. Обітріть же, люди, немічні очі. Зло покараним завжди буває. Вже народився Спас, що всім керує, ласку зсилає. Засвітиться сонце волі до вас, добрі люди. Нехай поміж вами горя не буде. Шануйте віру, шануйте мову. Будьте щасливі, будьте здорові. Щастя і миру у вашу хату. Будьте веселі, будьте багаті. А ми, браття, далі поспішаємо. Христові Богові пісню заспіваємо. Обличчя Богові, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Заселяйте соби, та все крили мами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Паляниці, старої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився.
страх, а що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а що другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Святує вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А наша родина, свята Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Казав нам Бог по хляді ходити і колядою весь світ веселити. Що будете давати, не будем гордувати. Плоди Боже, жито, пшениця, усяке зілля, усяка пашниця. У полі ядро, а в домі добро. Христос народився! Слава Богу! Земля мої, земля мені тоже хую. Ангели, люди, веселого працюю. Христос родився, Бог поводився, ангели співають, царі читають, Бог рідні дають, а перші грають, чудо, чудо, Божі даю. Христо його пісенка, а здаром далі. Хотілося побажати вам всім щастя, здоров'я, більше віри, удачі, успіхів у наступному році. І зустріти нас на цьому місці в наступному році. Христос народився! Слава Богу! Христос народився! Слава Богу! Христос народився! Слава Богу! Наша молитва за те, що ви приносите до нас цей дух молодості, свідчення зміни поколінь. Яке це вже покоління, Костя? Багато. Ну, може не 20, але кілька прийшло. Я бажаю вам, щоб і далі ви зберігали цю енергію, щоб на зміну першим
тим, хто організовував нам вертеп. На початку 90-х років приходили все нові і нові. І щоб наш вертеп жив так, як живемо ми в Україні повноцінно. Сердечно всім дякую. Христос рождає. Знову зараз. Oh,